Протягом багатьох років бідний район Пальмітас у мексиканському містечку Пачука де Сото був центром злочинності. На темних вулицях процвітали злочинність, наркоманія та насилля. Сьогодні здається, що місто стоїть серед кольорового вихору з квітів, лабіринтів та портретів мешканців. Кілька років тому місцева влада запропонувала вуличним художникам розмалювати будинки району. В такий незвичний спосіб вона вирішила боротися зі злочинністю. Очолив проєкт Енріке Гомес, один із колишніх лідерів злочинних угрупувань, який проміняв крадіжки на фарби. Графіті справді знизили рівень насилля, адже молодь кварталу тепер обирає мистецтво замість злочинності.